9 серпня о 18 годині на стадіоні «Буковина» відбудеться футбольний матч між міліцейською командою «Динамо Чернівці» та зірками уславленого київського «Динамо». Для мене велика честь грати з зірками київського «Динамо». «Динамо Київ» – це зіркова команда, але ми будемо грати на перемогу. Матч із зірками київського «Динамо» – це прикраса нашого свята. Чекаємо вас на нашому матчі на Чернівцях. Матч присвячений 20-річчю команди «Динамо Чернівці». Вхід вільний.